гарно по-зимовому. Ну, весняний парк прекрасний. Не дуже хоч сніг стріпатися. Така в нього робота. Каже, чіпися до ялини, то триматися міцно. Здається, в січні не було так багато снігу. В лютому то був. В січні не було так багато білого снігу.
краса. А ми вже на підході до чарівного дубу, який виконує бажання. І одразу думка, невже це хтось вчора загадав на сьогодні сніг? Аж не вбиває, то алмаз видно же.